Сьогодні у випуску. Новий голова облдержадміністрації Олександр Савченко провів оперативну нараду. Як новий керівник планує працювати на Волині, ділився з журналістами. Хороший пінок взад заміняє 2 часа політико-воспитательної роботи. Як у Луцьку відзначили 4-ту річницю створення Національної гвардії України і чим живе військова частина у матеріалі наших кореспондентів. У Луцькому зоопарку нові мешканці – летючі миші. Як потрапили до звіринця і чи вправляються з ними доглядальники – дивіться у сюжеті. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Оксана Кот. Вітаю. У Луцьку посеред вулиці викрили чоловіка. Інцидент трапився у ніч на 25 березня. Як з'ясували поліцейські, близько першої години по вулиці Гордіюк обласного центру троє чоловіків насильно затягнули 31-річного місцевого жителя в автомобіль. Аби чоловік не зорієнтувався на місцевості, зловмисники йому одягнули поліетиленовий мішок на голову та перевезли його в село Гордище Луцького району в помешкання одного із правопорушників. Там, застосовуючи насилля, вони відкрито заволоділи грошима, які були у чоловіка, це 400 гривень, мобільним телефоном та бейсболкою, а також, окрім того, вимагали 2000 доларів США. Завдяки злагодженим діям співробітників поліції Луцького районного відділення поліції, двох із зловмисників протягом тієї ж доби було затримано. Проводяться слідчо-оперативні заходи, направлені на встановлення місця знаходження третього зловмисника. Слід сказати про цих зловмисників, їм 32 та 33 роки. Обоє вони були вже раніше судимі. Один із них нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Наразі потерпілому загрози життя і здоров'я немає. Триває досудове розслідування, в ході якого будуть з'ясовані усі детальні обставини скоєння цього правопорушення. Минулої п'ятниці у Луцьку президент Петро Порошенко представив нового голову облдержадміністрації, а сьогодні Олександр Савченко провів першу оперативну нараду. Як новий керівник має намір працювати на Волині – дивіться далі. Хороший пінок взад заміняє 2 часа політико-воспитательної роботи. Якщо людині не цікаво, вона просто тупо записує, мені не цікаво з такою людиною працювати. Генерал-полковник у відставці Олександр Савченко, який 23 березня став головою облдержадміністрації, окреслив волинським чиновникам методи роботи. Утриматися від парадних звітів, а реально вирішувати проблеми – ось так потрібно працювати, каже Олександр Ілліч. І продовжує. Напередодні сесії облради хотів би більш тісної співпраці з депутатським корпусом, хоча з головою облради Ігорем Палицею поки не знайомий. Я знаю більше Лазурку, бо в мене були з ним певні стосунки. Я його вигнав з Транснафти, яка була повернута моєю командою державі. Я знаю його відгуки, там він скоро прийде, там щось зі мною зробить. Це некоректна фраза, поборемося. Ігоря Петровича я особисто віч-навіч не знаю. Я його бачив декілька разів в НАК «Нафтогазі», де я працював, займався безпекою цієї сильної структури, де він прибував на засідання наглядової ради «Укрнафти». Я з ним тільки розмовляв в п'ятницю, я зателефонував, розмова, в принципі, була просто така, я поцікавився, що не сталося так, або він до мене зайшов, або я до нього зайшов. Ну, він, в принципі, правильно сказав, що ви ж там були з президентом, а мені треба було їхати. Усі заступники попереднього голови облдержадміністрації Володимира Гунчика залишаться на своїх посадах. Однак будуть нові радники, розповів новопризначений голова адміністрації. Каже, на Волинь поки приїхав без сім'ї і, вивчаючи стан справ в області, так і не знайшов собі житла. Надіюсь, що з сьогоднішнього вечора, в всякому випадку, завтрашнього дня, я буду жити в готелі. Зараз я перебиваюсь, де можу. Слава Богу, волинянки красиві є, не пропаду, дружина мені дозволяє. Горіхи грецькі їм, там на вікна дивіться, все нормально, спортом займаюсь.
Шукаю спортзал зараз на Волині. У мене часу багато зранку. Перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Степанцов подав у відставку, а керівника патронатної служби Бориса Кондратюка звільнено із займаної посади. Інформацію підтвердили у відділі забезпечення діяльності керівництва облдержадміністрації. Нагадаємо, сьогодні, 26 березня, на своїй першій оперативній нараді Олександр Савченко запевнив, що не звільнятиме з посад заступників керівника краю. Продовжуємо випуск. Луцькводоканал планує підвищити тарифи на послуги, які надає підприємство. Таку необхідність комунальники мотивують здорожченням електроенергії і природного газу, пально-мастильних матеріалів, зборів і платежів до бюджету і зростанням прожиткового мінімуму. За словами першого заступника директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктора Гуменюка, підвищення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, ймовірно, відбудеться у липні. Це не встановлення тарифу. Національна комісія нам дозволила підготувати проект коригування тарифів лише в частині, що стосується заробітної плати, податкових певних зобов'язань і вартості паливно-мастильних матеріалів та електричної енергії. Ці складові – це є фактично основа нашого тарифу. Пов'язано це в першу чергу з тим, що помінялося законодавство в частині оподаткування і податків, збільшиться мінімальна заробітна плата і відбувся дуже стрімкий ріст тарифів на електричну енергію та паливно-мастильні матеріали. Тарифи для підприємств водопостачання і водовідведення встановлюються за так званою формулою затрати плюс. І в тарифі, які на сьогоднішній день у нас діє по місту Луцьку, до речі, він є одним із найнижчих серед обласних центрів України, закладені витрати, що стосуються електричної енергії, там паливно-мастильних матеріалів, ремонтних матеріалів, заробітної плати на рівні 16-17 року. На сьогодні ми вже маємо близько 95%, це фактичний рівень відшкодування тарифу реальної собівартості. Тому, щоб не входити в колапс, щоб підприємство працювало і надавало якісні послуги і безперебійно, ми подали проект про коригування тарифів. В середньому цей процес має тривати не менше 114 днів. Це коригування призведе до збільшення ціни на централізоване водопостачання на 89 копійок, на централізоване водовідведення на 88 копійок. Фактично це є тариф виживання, тут немає ніякого розвитку, це лише щоб покрити ті фактичні витрати, які ми будемо нести, надаючи послуги. Сніг зійшов, залишивши на вулицях міста ями та болото. Наша знімальна група побувала на вулиці Набережній обласного центру і пересвідчилася, що без гумових чобіт тут пройти неможливо. Мешканці, які придбали квартири у новозбудованих багатоповерхівках, нарікають, що вулицею Набережною пройти неможливо. 75-річна пані Валентина каже, аби не залізти в болото, доводиться йти по бордюру або по об'їзній дорозі, де часто їздять машини. Кожен день ходимо, і ходимо по асфальту, і може машина збити, і діти ходять, бо тут же не можна пройти. Я тут не живу, але вийшла на зупинці, зупинки немає такої, як і дорога, подивіться, яка. І взагалі навіть немає де стати, де маршрутка навіть зупиниться, щоб можна було зручно стати. Незручно, дорогу треба зробити. І зупиночку теж. Тротуар, так. Директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась каже, що у міській раді про проблему знають і вважають, що до цього питання потрібно підійти комплексно. Збираються облаштувати і зупинки. Біля третьої школи відкриває, буде цього року добудовуватися будинок і буде він, напевно, відкриватися, там же тротуари будуть. Бо там також зараз, де забор, там якраз перше нарікання, що не проходять якраз люди, ну, по болоті тому ходять. Ну, я думаю, що це буде усунуто. Декілька зупинок. Минулого тижня ми якби обстежували їх і там зробимо з них одну. Тобто, ну, одну і будемо вже тоді, відповідно до того, яке рішення прийметься, де її залишиться, чи тут на початку біля вулиці Ковальської, чи далі там, тоді, відповідно, ну, до неї вже буде добудовуватися інфраструктура, тротуар, там і площадка, посадочне місце і так далі.
За продаж складної побутової техніки без касового апарата – штраф. Відповідна норма податкового законодавства діє з травня 2017-го. Торік фіскали роз'яснювали підприємцям, як реалізувати побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту. А вже цього року у випадку недотримання законодавства взялися порушників штрафувати. За словами представника фіскальної служби Олени Нікотіної, податківці проаналізували, скільки ж підприємців Волині продають складну побутову техніку. Це 138 суб'єктів господарювання, відповідно по 183 господарських одиницях. З зазначеної кількості лише 78 суб'єктів застосовують при торгівлі складною побутовою технікою реєстратора розрахункових операцій. В цьому році представники фіскальної служби вже провели 28 перевірок і застосовано було 8 тисяч штрафних санкцій до суб'єктів господарювання. Практично кожна перевірка – це встановлені порушення. Я хочу сказати, що суб'єкти господарювання у разі застосування штрафної санкції вона складає 1 гривна. Однак наступне виявлення порушення передбачає 100% штрафної санкції тої суми товару, яку він реалізує без застосування реєстраторів розрахункових операцій. У Луцьку відзначили четверту річницю створення Національної гвардії України. На території області дислокується військова частина 1141 Національної гвардії. Як святкували цей день, бачила Оксана Євпак. Військовослужбовці частини 1141 Нацгвардії України охороняють громадський порядок спільно із працівниками поліції, а також пильнують поклади бурштину на території Волині. Андрій Харахай проходить строкову службу у складі Нацгвардії. Служу я вже 8 місяців, мені дуже подобається. В принципі, коли мене призивали, я пішов по власному бажанню, в мене був вибір – або піти в Збройні сили, або в Національну гвардію. І я добровільно пішов після закінчення відразу вищої освіти, не очікуючи, поки мене будуть призивати. Нацгвардієць і Микола Тишик. 2014-го у складі 51-ї окремої механізованої бригади екіпаж танку під його командуванням знищив 2 ворожі танки, а один захопив у полон. Демобілізувався Микола уже із 14-ї бригади і, каже, вирішив продовжити військову справу. Я одружився і дружина була проти того, щоб я йшов в Збройні сили і вирішили, що як оптимальний варіант, що в Луцьку в частині підпишу контракт Національній гвардії України. По частині, по Луцьку, по патрулюванню в місті, по охороні громадського порядку частина справляється, виконуємо всі свої завдання, ніяких випадків по втраті особового складу в нас немає. Нині військовослужбовці частини 1141 Національної гвардії України не виконують завдань у зоні АТО, розповідає Василь Гуртовський, який більше 3 років очолює військову частину. Частина сьогодні укомплектована сучасною технікою, озброєнням, тому ці всі питання вирішує командування Національної гвардії України і забезпечує своєчасно. Єдине, можливо, покращити соціально-побутові умови військовослужбовців – це забезпечення житлом. І також є також болюче питання – це підняття заробітної плати. Кращих волинських військовослужбовців Національної гвардії України відзначили на урочистостях. Волинська обласна бібліотека для юнацтва та патрульні поліцейські віднині співпрацюватимуть. На останній зустрічі копів і луцьких школярів обговорювали і знайомили підлітків із таким явищем, як булінг. Діти підготували виставу «Задзеркалля» про підлітків, їх перше кохання і знущання над однолітками. Особисто я вплив булінгу не зустрічала, але він особливо поширений серед підлітків. Серед дітей є віку 14, 15, 16 років у школі. Мені здається, що більше дівчата над дівчатами, коли вони хочуть завоювати якогось хлопця, або коли хочуть показати, хто, більше показати свої лідерські якості. Учні самі ж про це розказували, тобто ми їм наводили приклади, вони спочатку не розуміли значення цього слова, ми їм наводили приклади, вони
потім знаходили приклади зі своїх шкіл, зі своїх класів і конкретно не вказували на людину, але все-таки вони казали, що в них також це відбувається. Тобто вони бачили цих дітей, які проблеми в школі. Одного разу також підійшла дівчинка до нас, до моєї колеги, і сказала, що от є такий хлопець, який постійно задирається, постійно вчиняє бійки. Вона в нього запитала, в нього, напевно, якісь проблеми вдома. Вона сказала, так, але просто він про них нікому не розповідає. Відповідно на цього він, так би мовити, знаходить вирішення цих проблем у таких конфліктах між учнями. От ми їй порекомендували для того, щоб вона не боялася про це розповідати вчителям, щоб вчителі були в курсі, оскільки самі розумієте, те, що відбувається інколи в класі, про це не знають ні вчителі, ні батьки. От діти між собою вирішують якісь свої питання от шляхом до цього булінгу. Увагу дітей патрульні поліцейські зосередили на визначення найнебезпечніших місць у Луцьку. Саме ці місця, які ви зараз бачите на карті, це виділяли учні шкіл. В першу чергу вони акцентували увагу на небезпечні пішохідні переходи, на неосвітлені місця, на парки, оскільки вони казали, що там вони навіть бували записували, що саме в тих місцях є там якісь наркомани, маньяки. Тобто такого плану вони знають, не знаю звідки, звичайно, але вони знають про те, що саме в цих місцях є небезпека і ризики для їхнього життя. На рахунок пішохідних переходів це проспект Відродження, інтенсивний рух, так само проспект Волі і безпосередньо набережна. Тобто набережні, от біля кільця набережна Шевченка, дуже складно переходити до дороги, вони на це говорили увагу. Також на північному ринку, от біля північного ринку, це кільце, вони також на це робили увагу. Парк 900-річчя на Відродження, не знаю чому, але майже у всіх школах було, цей парк був позначений. Також парк біля РАЦу на проспекті Соборності, також це парк був виділений, вони вважають, що там також для них є загроза. Біля залізничного вокзалу, мені здається. Там ті райони. Там зазвичай дуже багато людей ходять в алкогольному сп'янінні, буває. Там найнебезпечніше не тільки з алкогольним сп'янінні, там бувають і цигани можуть бути. Де бійки? Напевно, на ГПЗ. Вона пам'ятає початок Першої світової війни та всі жахи сталінських таборів. 107-річна Марія Мороз із Житомирщини народилась у 1911 році, пережила царизм та Радянський Союз, а у 100 років постриглась у монахині. У чому секрет довголіття жінки, розкажуть наші колеги з Житомира. Коли розпочалась Перша світова війна, Марії Мороз було 4 роки. Жінка, як зараз, пам'ятає, де та коли її застала звістка про початок війни. Йшла до дітей гратися і затягали дзвони, дзвонити. Каже, жінка, що це ж стало? Друга каже, війна все зачала. Секретом довголіття старожилка так і не поділилася, змовчала. Натомість секрет своєї матері відкрила донька, якій вже майже 80 років. Прася. Робити, робити, робити. Не лежати. Як ви тільки, от вона ходила, ходила, вже недавно вона вже стала так не ходити. А так все время вона... Рух. Родом жінка із Буковини. Племінник старожилки свою тітку бачив востаннє ще у далекому 55-му році. Після цього зв'язок обірвався. Про те, що Марія жива і служить у монастирі, він дізнався випадково. Із невеликої газетної замітки. Сьогодні Василь вперше за більш ніж 60 років приїхав до близької людини на її 107-річчя. Я навіть не знав, що вона ще живе. Відчуваю я, серцем відчуваю, а словами я не можу сказати. Пережила старожилка і сталінські репресії. Її чоловіка розстріляли за патріотичні погляди. Згодом до Сибіру забрали і саму Марію з дітьми. Там вона провела майже 10 років. Ліхі. 40 градусів морозу. Голодні були. Старі. Помирали. У 100 років Марія Мороз постриглась у монахині та прийняла ім'я матушки Іоанни. Настоятель монастиря – її онук. Живе старожилка як звичайна монахиня. Вранці молитва, в день служби. Ті роки, які вона відстраждала і не знала щастя, от зараз їй повернулися тим, що вона от постійно зараз в молитві має радість бачити дітей, має радість вже
відчувати біля себе онуків. Нещодавно жінці зробили операцію. Частково повернули зір на одне око. Отож, Іоанна має можливість вперше за 10 років побачити своїх родичів. Більше сотні робіт вишила ківерчанка Людмила Литвина. Жінка каже, що не картинами, а фотографіями називають її вишивані твори ті, хто їх бачить. Дрібненькі хрестики, безліч відтінків у кожній картині. А ще спеціальні рами роблять твори майстрині вишуканими, каже наша журналістка Анна Глущук. Вона і продовжить тему. Кожна кімната у квартирі ківерчанки Людмили Литвиної схожа на виставкову залу. Деякі із вишитих картин мають понад 100 кольорів. Людмила Литвина – мама трьох дітей і вчителька однієї із ківерцівських шкіл. Розповідає, попри постійні клопоти, навчилась знаходити час на своє хобі – вишивання. Ось тут знаходиться зона мого комфорту. Тут є все абсолютно необхідне. І набір тих ниток, які я використовую, і нормальне освітлення денне, і лупа, якщо потрібно дуже така дрібна робота, і маркери, і все, що потрібно для роботи зі схемою. У квартирі пані Людмили галерея вишиванок. Це портрети і пейзажі, натюрморти та ікони. Останнє поповнення колекції – цілитель Пантелеймон. Всі лики святих освячені, адже просто зображення – це не ікона, каже жінка. І додає, на творчість не шкодує ні часу, ні зусиль. Кожна вільна хвилинка, я не думаю, чим мені зайнятися. Я підходжу, у мене є тут робоче місце, я просто сідаю. Часом це кілька хвилин, часом це кілька годин, часом це і ніч буває. Окрім картин, майстриня вишиває й сорочки. Проте для оздоби обирає лише нитки. Вісер холодний. А нитка тепла і енергетика. Ой, нас. У 90-ті роки щось я шукала для душі. І це мусило заповнити і оті невиплати, зарплати, які були, і ті негаразди. А потім воно вже війшло в звичку, і це вже є частина мого життя. Коли вже десятками років вік вимірюється, то вже тоді ти думаєш, якісь підсумки проводиш. І я от особливо десь після 50-ти, я намагалася підвести якісь результати, і я розумію, що це, я б іншого життя, напевно, не хотіла. І стосовно професії, і стосовно захоплення, і стосовно сімейного життя. Щоб передати іншим любов до вишивання, Людмила Литвина вирішила вести гурток художньої вишивки у своїй школі. Цьому мистецтву майстриня навчає і вихованців Ківерцівського центру дитячої і юнацької творчості. У Луцькому зоопарку нові мешканці – летючі миші. Цим істотам у звіринці комфортно, бо тут про них дбають та створюють усі умови для перебування, каже директорка Людмила Денисенко. Бачила кажанів і наша Надія Панасюк. У Луцькому зоопарку тепер мешкає 17 кажанів. Привезли їх із Володимира Волинського. Директорка Луцького звіринця каже, після зрізання дерев тваринки залишились без домівки. Потрапили до Луцького зоопарку нові мешканці завдяки небайдужим захисникам із міста Володимир-Волинського, які не пройшли осторонь проблеми. І, звичайно, кажани вони були приречені на загибель, тому що і мінусова температура давалася б знаки, і те, що в них не було вже сховку, дерево зрізали. Ці маленькі істоти у природі знаходять собі прихисток у щілинах будинків, дуплах, розколинах скель та печерах, розповідає працівниця зоопарку Олена. Нічниця – це найбільш розповсюджений вид, який проживає на території України. Вони оселяються в чагарниках і в лісах і обирають своїм житлом порожні дерева або печери. Годують кажанів кожного окремо і вручну. Олена Самчук каже, для того, щоб нагодувати одну летючу мишу, треба немало часу. В природі вони харчуються комахами та личинками жуків, і так само і ми в зоопарку намагаємося підтримувати цей раціон, відгодовуючи їх зараз цвіркунами та личинками жуків. Зараз поки вони ослаблені, після стресу, після переїзду, тому намагаємося їм надати повний спокій і відпоїти їх водичку та нагодувати. Зі слів директорки зоопарку Людмили Денисенко, доглядатимуть за кажанами, допоки вони не одужають. Потім обіцяють випустити на волю. Це уся інформація на цей час. Завтра прокидайтеся о 7:00 разом із командою «Ранку Нової Волині». А о 7:30 дивіться і слухайте перші ранкові новини області. Гарного вам вечора!